До нашої студії завітав Юрій Харитонов, доктор технічних наук, професор, академік, голова спеціалізованої вченої ради, декан факультету морської інфраструктури Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Доброго вам ранку! І вам доброго. Сьогодні будемо разом із вами говорити про науку, зокрема про науку в університеті. Чим зараз цікавиться молодь? І яка наука є найперспективнішою? Які теми найбільше цікаві? Все це будемо сьогодні з вами розбирати. Давайте, мабуть, по порядку. Взагалі, коли говориш про науку, і науку в Миколаївській області, одразу згадуємо університет кораблебудування. Тобто до вас вже приходять студенти, які вже розуміють, що вони будуть науковцями чи ні? І чи будуть займатися науковою діяльністю? Ну, я думаю, необхідно сказати... Здогадуєте, так? Я думаю, необхідно сказати о том, що наукою займається не тільки наш університет, вот, и все университеты, которые расположены в городе Николаеве, филиалы по области и прочее. А то, что Национальный университет кораблестроения является флагманом науки в области, то это, да, безусловно, так и есть. То, что касается тех проблем, которые сегодня интересуют ученых, ну, это все, что связано, прежде всего, с развитием региона. Тобто це що? Екологія? Це... Да. Ну, то можна... Найчастіші такі теми? Найгостіші. Ну, понимаете, настолько большой корабль науки в університеті, що ограничиваться тільки екологією дуже складно. Всі направлення практично представлені в університеті. Це і технічні науки, це гуманітарні науки, общественні науки. Тобто це цілий комплекс таких направлений, которые позволяют действительно помогать развитию региона и государства. Какие, возможно, науковые открытия были найвидатнейшие або найцікавіші, або есть науковые какие-то задумы, возможно? Ну, то, что касается открытий, вы знаете, что это редко особенно происходит в регионах по одной простой причине, что на сегодняшний день... Мне кажется, уже все открыто. Ну, открыты все двери в науке. Весь фокус в том, войдя в эти двери, куда пойдешь. То есть, а то, что касается вот вопросов направлений, да, которым надо следовать или которыми сегодня отдают приоритеты в университете, это, безусловно, по названию университета, это кораблестроение. Это, безусловно, вопросы, связанные с электрооборудованием, автоматикой. Это вопросы, связанные с экономикой, это вопросы, связанные с развитием морских портов, это вопросы, связанные со спортом. Экология. Экология – это составляющая, которая входит во все науки. Я хочу напомнить выражение Пан Ги Муна, это бывший глава Организации Объединенных Наций, да, который сказал, что задача ученых – оставить мир таким, по своему состоянию, каким он был при нас. И поэтому все эти вопросы, конечно, экологии включены сегодня во все разделы наук. Можливо, от я вам задала запитання щодо студентів, які йдуть вже безпосередньо до вашого університету, так, чи вони одразу розуміють, що вони будуть займатися науковою діяльністю? Чи все ж таки йдуть більше для того, щоб отримати певну спеціальність? І тут такий, хопа. Ну, структура образования... Чи всі займаються науковою діяльністю? Я понимаю, да. Структура образования в університеті такова, що каждый студент занимается наукой в той или в иной мере. В университете есть научные кружки, ребята работают во всякого рода научных центрах, и результаты эти, безусловно, не могут не быть показаны. Ребята являются победителями разного рода международных конкурсов, которые проводятся среди студентов. Часть ребят по селекционным программам попадают работать за рубеж. То есть все зависит от того, кто, куда, как бы настроен идти. Ну, известное выражение о том, что в науке нет легких дорог, да, и она не представляется себе такой доступной дорогой. И только тот достигает ее вершин, да, сияющих, который карабкается по каменистым тропам, вот, то в этом плане отсюда идет и отбор ребят, и их как бы направленность. А то, что касается изначально
Ну, наверняка в университет приходят дети с пониманием того, что этот элемент сегодня присутствует везде. Чи долучаєте до такої наукової діяльності школярів? От, зокрема, там, може, на день відкритих дверей запросити школярів, щоб вони познайомилися з тими чи іншими? Там. Ну, розумієте, одною із функцій науки – це є функція популяризації. Тобто так, щоб кожен розумів, що на сьогоднішній день без науки дуже тяжело. І університет розвиває всякого роду роботу з молодежю, її селекція, відбор, для того, щоб вони могли розуміти вот в цих бесідах или конкурсах, що собою представляє наука. Да? Можливо, вже орієнтувалися на майбутнє, да, так? Так, безусловно. В університеті, звісно, проходять конференції молодежні, в університеті проходять конкурси Малої академії наук. Виставки, так? Всякого роду виставки. Ну, я можу анонсувати сьогодні виставку для той же молодежі, для учених. Сьогодні у нас в Інституті автоматики на проспекті Леніна буде відкрита виставка. А скільки вона буде тривати? Ну, я думаю, вона дня 3-4 буде. Это же зависит от посещения и прочее. Ну, достаточно хорошая выставка. Я вчера был, то есть смотрел для себя, что выставлено все. Хорошие, большие достижения есть. И там можно более детально ознакомиться с ними. Чи є у нас потенціал рости далі, так? Який взагалі потенціал миколаївців, Миколаївській області? Ну, то, что касается потенциала, он настолько значителен, что не случайно исторически здесь было организовано кораблестроение, да, изначально, и вот эти поколения, которые здесь жили, они оставили за собой достаточно хорошее молодежное движение и части, которые обеспечивают продолжение вот этого рода науковцев. А хто такий сучасний науковець? І з якими перепонами він постійно стикається сьогодні? Тому що здається, що дійсно всі двері відкриті, але все ж таки є свої але. Безусловно. Мы не случайно вернулись к этому вопросу. Почему? Потому что для сегодняшнего ученого очень важна его социальная значимость. Чтобы он ощущал, что да, он нужен людям, он нужен государству. Правильно? И он, в свою очередь, готов бесконечно работать, понимая ту ситуацию, в которой сегодня находится наше государство. Ну, как минимум. Ну, а який він цей сучасний науковець? Тому що коли кажеш науковець, одразу уявляєш, це хтось сидить там і постійно щось робить, щось винаходить, так, щось пише. Ну, ви знаєте... Зараз вже більше креативні, так? То, що креативні, я хочу сказати, що з 60-х годів об ученых говорили, это ученые лирики, да? Они одновременно занимались наукой и жили нормальной жизнью, и стихи писали, и песни, бардовские фестивали, это все пошло от ученых. Вот. В современных условиях ученому приходится быть более мобильным, и министерство наше, понимая эту важность, развивает все направления, чтобы ученый мог быть мобильным, мог интегрироваться в европейское сообщество, мировое сообщество. Но нехватка материально-технического обеспечения исследований. Угу. Она несколько... Это как раз эти проблемы, так? Конечно, да. Говорит о том, что эти проблемы еще предстоит решить. Современные ученые – это прежде всего человек, который не думает о себе, я так думаю, а думает о том, как решить те проблемы, которые сегодня стоят перед обществом. Ну, в научном плане, конечно. Угу. Ви яку собі ціль ставите, як науковець? Яка проблема найбільше вас торкається, яку ви хотіли вирішити? Яку б могли би вирішити? Так, да. Як учений, кожен учений, він, звісно, прежде всего вирішує вопрос продовження його научної школи. І от я думаю, що всі учені согласяться, що дуже важливо не бути одиночкою, а работать в нормальном коллективе, создать школу. Вот это и есть первостепенная задача. Это то, с чего мы начинали с вами разговор по поводу молодежи. Вот задача тобто сегодня у ученых... Думаете над тем, чтобы передать, так? Передать тот опыт, передать все, чтобы была нормальная преемственность в поколениях и преемственность в идеях, в решениях и прочее.
10 листопада ми відзначаємо Всесвітній день науки. От, як вже зазначили, один із всесвітніх, тому що наука... так. У вас є можливість зараз привітати своїх колег і взагалі тих, хто причетний до цього свята? Ну, якщо взагалі всі, хто причетний, ми вже говорили, причетні всі. Всі пользуються результатами науки, всі раді тому, що сьогодні є... Технічний прогрес. Так, безусловно, безусловно. А те, що стосується своїх колег і молоді, звісно, ну, прежде всього, здоров'я і, як говорять, натхнення для того, щоб можна було чувствувати себе полезним обществу. От це, мабуть, предназначення такої науки. І саме найтаке заповітніше побажання, яке хочеться, щоб обов'язково збулося. Ну, щоб учений мог спокійно приходити на роботу, щоб він мог спокійно займатися своєю діяльністю. Була можливість займатися, да, так? Да. І не бігати по многим містам для того, щоб можна було шукати шляхи матеріально, реалізації. Матеріально обезпечувати сім'ю і прочее. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Юрій Харитонов, доктор технічних наук, професор, академік Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова.